Любі учні, уважно прослухайте текст та дайте відповіді на запитання. Їжачок. Зустрів я нещодавно в лісі двох хлоп'ят. Василько і Петько звати їх. Близнята, відмінники. Одним словом, розумні хлопці. У беретику одного з них зненацька щось заворушилось. Їжачка знайшли, радісно повідомили брати. Несемо додому, нехай перезимує в теплі добрі. А навесні випустимо. Де ж ви його на зиму поселите? Перш за все поцікавився я. У куточку під батареєю. Друзі мої дорогі, не втримався я. Вашому знайді не треба такого тепла на зиму. Він повинен під корчем, десь у лісі, м'якому кубельці заснути. І тоді той сон буде міцним, бо завірюхи його колисатимуть. А у вас, напевно, телевізор гримить допізна. Еге ж, знітився Петько. Хотіли ж як краще. Хлопці з деяким жалем відпустили їжачка. І він, не гаючись, чкурнув у хащі.